Сьогодні ми поговоримо на тему, чи можливо повернути гроші, що були надані в борг, без колекторів та криміналу. Якщо у вас виникло таке питання, це означає, що ви зіштовхнулися, як правило, вперше, з ситуацією, при якій ви вже самостійно не можете вирішити проблему повернення коштів, що були надані у позику, чи сплачені як передплата за послуги, роботи тощо. На даному етапі у вас виникає вибір звернутися до юристів, адвокатів, чи до людей, які мають певне відношення до кримінальних кругів, як кажуть в народі, до криміналу. Однозначно можемо сказати, що не рекомендуємо користуватись послугами криміналу по стягненню боргів, хоча б виходячи з наступного. Оплата таких послуг вам коштуватиме не менше 50% від суми боргу. Відсутність офіційних відносин. Ну ніхто із злочинних груп разом з вами договір не підпише. Висока ймовірність з потерпілого змінити статус на підозрюваного, наприклад, стати замовником злочину вимагання чи примушування до виконання цивільно-правових зобов'язань. З огляду на це, ми поступово приходимо до висновку, що з кримінальним елементом краще справ не мати. Що ж вам врешті залишається? А залишається вам здійснити ще один вибір. Вибір між юридичними чи адвокатськими компаніями та колекторськими фірмами. Тут варто зазначити, що діяльність колекторських фірм часто межує з незаконною діяльністю та може містити ознаки злочинів, таких як вимагання, стаття 189 Кримінального кодексу України, чи примушування до виконання цивільно-правових обов'язків, відповідальність за яке передбачена статтею 355 Кримінального кодексу України. Правда, не в таких проявах, як у представників кримінального елементу. Колектори, як правило, набридають боржнику та його близьким телефонними дзвінками, листами і тому подібне. Колектори не часто звертаються до суду чи правоохоронних органів в інтересах боржника, оскільки самі працюють напівлегально. Очевидним стає факт, що допомогти або хоча б спробувати допомогти вам здатні саме юридичні чи адвокатські компанії. Причому, якщо ваші документи, що підтверджують борг, розписки, договори, оформлені належним чином відповідно до закону, і ваш боржник є більш-менш добросовісним, що буває вкрай рідко, то можете скористатись послугами юридичних фірм. Разом з тим, юридичні компанії працюють в основному в цивільно-правовому полі, а стягнення боргів нерідко пов'язане з шахрайством, а це вже кримінально-правовий напрямок. Якщо ж ваші боргові документи не оформлені належним чином, чи не дозволяють стягнути борг в безспірному порядку, чи боржник є досвідченим шахраєм, в такому випадку вам необхідно саме адвокати, адвокатські компанії. Причому варто віддати перевагу саме адвокатським компаніям, будь-то бюро чи об'єднання, оскільки вони мають більше організаційних, трудових та професійних ресурсів порівняно з самостійними, одиночними адвокатами. При виборі адвокатської компанії потрібно звертати увагу на досвід такої компанії саме в напрямку врегулювання та стягнення проблемної заборгованості, професійний досвід адвокатів, що працюють у цьому напрямку. Однозначно позитивним є досвід роботи в правоохоронних органах таких адвокатів. Специфіка стягнення боргів за допомогою адвокатів полягає в тому, що боржник, як правило, не готовий до того, що з ним починає працювати адвокат кредитора, особливо коли така взаємодія здійснюється в рамках закону комплексно в декількох напрямках, зокрема, звернення до суду з позовом про стягнення боргу з одночасним подання клопотання про забезпечення позову шляхом накладення арешту на майно боржника та звернення до правоохоронного органу із заявою про вчинення кримінального правопорушення. Варто відзначити, що до подання заяви до суду та або до правоохоронного органу досвідчений адвокат на підставі зібраних матеріалів адвокатського провадження, зокрема щодо майна боржника, попередньо оцінює перспективу справи та вірогідність досягнення поставленої цілі, а саме повернення грошових коштів кредитору за рахунок грошових коштів чи майна боржника. При виборі юридичної фірми чи адвокатської компанії для надання вам правової допомоги по стягненню боргів слід знати, що фірми чи компанії, які працюють тільки за відсоток від можливих стягнутих сум заборгованості без оплати поточних послуг робіт, не часто досягають успіху, оскільки договір заключається керівником фірми, а працювати доводиться рядовому юристу чи адвокату, який виконує свою роботу, що найближчим часом, а може й взагалі, не принесе йому фінансового результату.
Такого працівника немає мотивації, окрім ефемерних цілей, які можуть ніколи не реалізуватися. В той же час у такого юриста-адвоката є ряд інших витрат, які йому потрібно якимось чином компенсувати. Тому він в першу чергу виконує і буде виконувати ту роботу, за яку клієнт платить одразу. Клієнт, що поважає себе і свій час та час адвоката, оплачує чітко визначені в договорі послуги, нехай навіть частинами, отримуючи при цьому, як правило, адвоката, який концентрується на справі свого клієнта та не шукає інших способів заробітку. Такий адвокат зацікавлений в клієнті та вирішенні його проблеми. Окремо слід зазначити, що поверненню боргу важливу, а може і найважливішу роль відіграють в першу чергу переговори. А без залучення професійного адвоката провести якісні переговори з боржником навряд чи вдасться. У випадку, якщо ви стали жертвою шахрайства, чи у вас є борги, які вам відмовляються повернути, звертайтесь до юридичної компанії «Приходько та партнери». Високопрофесійні адвокати та юристи нададуть вам необхідну вам допомогу.